Недужих на коронавірусі далі більше на Черкащині. За добу його діагностували в майже 770 областян. Про це повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я України. У лікарнях області нині понад 1300 пацієнтів із ковід. 19 вони заповнені на 42%. І маємо чотири летальних випадки серед ковідних недужих вчора. Нагадаю, Черкащина нині в помаранчевій зоні карантину, бо в області наразі контрольована ситуація з ліжкомістями та забезпеченням киснем.